Обравши керівництво собі, депутати почали комплектувати уряд. Уже встигли призначити прем'єр-міністра і перших його підлеглих. Хто вже гарантовано буде у новому Кабміні, розкаже Юлія Жешко. Попри невтішні прогнози про те, що всі питання порядку денного в парламенті розглянути не встигнуть, Верховна Рада працює у пришвидшеному режимі. Близько 6-ї вечора більшістю голосів затвердили кандидатуру нового голови уряду. Ним став Олексій Гончарук. За освітою він юрист. Працював заступником керівника Офісу президента. Народні депутати, ви готові голосувати? Ставимо на голосування. Прошу підтримати. Олексій Валерійович, я вас вітаю. І перший виступ нового очільника уряду був доволі радикальним. Ми досі не справилися з тим, що хтось приходить до влади для того, щоб щось пилити. Цьому потрібно покласти край, і ми це зробимо. В новому уряді красти не будуть. Гончарук зазначив, що всі проблеми можна вирішити швидко за однієї умови. Якщо за пріоритет уряд візьме зростання економіки. І з цим погодились усі в сесійній залі. Проте не всі брали участь у голосуванні щодо призначення Кабмін. Зокрема, народні депутати від опозиційної платформи «За життя» принципово утримались. Кадрові питання, які сьогодні планується винести в зал, вони проходили повз нашої фракції. Тому ми не знаємо ані кандидатури на міністрів, ані кандидатури на прем'єр-міністра. Все це проходить з грубим порушенням закону про регламент, тому що це повинно вноситись після співбесіди з фракціями кандидатури і розгляду в комітетах. Тому ми не будемо приймати участь в голосуванні за кабінет міністрів. За звільнення старого кабінету міністрів ми проголосуємо з задоволенням, але нових членів кабінету міністрів ми не знаємо. Далі голосували за кандидатуру міністра оборони. Президент запропонував Андрія Загороднюка, який раніше був радником і за сумісництвом членом наглядової ради скандально відомого «Укроборонпрому». Його теж затвердили швидко, більшістю голосів. Однак ані програми кандидата, ані його стратегії ніхто не бачив і не чув. По закону України, для того, щоб видвинути і предложити нам прем'єр-міністра, це прямо написано в законі, він має прийти на фракцію к нам, розказати, хто він такий. Может, они лошадь предлагают, откуда я знаю? Может, мы не знаем вообще, кто это? Все остальные законы вносятся точно так же, без обсуждения в комитетах, без обсуждения предварительного. То есть это нарушает прямую. Мало того, я вам скажу, что даже на такое нарушение не шла прошлая власть. До того ж, у партії «Опозиційна платформа за життя» помітили чергування так званих нових облич із тими, хто вже був на посадах за минулої влади. Нардеп Сергій Льовочкін щодо цього припустив. Таким чином президент балансує на довірі українців. Це питання президента, це питання його відповідальності, це питання його рейтингу. Якщо він буде запрошувати в свій Кабмін людей з попередньої влади, це, звичайно, дасть можливість більш ефективної роботи, тому що це люди з досвідом. Але водночас вони принесуть мінус його рейтингу. І тому зараз я думаю, що президент думає саме над цим. Що для нього важливіше – люди з досвідом або рейтинг? Ми сподіваємося, що це будуть професіонали, які здатні будуть навести лад в економіці і відновити мир. Для цього, звичайно, що потрібні люди з досвідом, але будемо сподіватися, що і у тих, кого пропонують, теж все вийде добре. Юлія Жешко, подробиці, телеканал «Інтер».